У мене є питання. А чому ви орієнтуєтесь тільки на чоловіків? Це всі питання. Ну, не тільки чоловіки, тому що чоловіки – це все ж таки переважаючі більшість гравців комп'ютерних ігор. А яка статистика? Ну, тобто, звідки у вас ця інформація? Ну, з інтернету. Ну, там же ж аватарки, так? Я можу бути дівчинкою, а знайдеться хлопчиком. Там, поки що в нас на останні дані розробці головний персонаж – тільки чоловік. Це гендерне питання, там на сьогоднішній день це дуже неактуально. В даному випадку у нас сюжет ще до кінця не згоджений, у нас йдуть наробки, тобто ми враховуємо всі позиції, так само команда збільшується, набирається більше людей, зараз є основне ядро. А ті шість людей, що я зараз написав, це тільки основна частина. У нас ще додатковий купа людей, які так само ходять, купа часу, хлопці, які займаються психологією, які пишуть сюжет. Купа художників на сторінки малюють арт додатково, текстури, моделери, які цим займаються і тому подібне. В основному це все поки що на мотивації, робота ведеться вечорами вже на протязі року-півтора. Ну, це так завжди, так. Так. Для того, щоб повноцінно це зробити за той період, який я вказав, рік і 8 місяців, нам потрібно зібратися і повноцінно працювати на весь робочий день. Ну, а ви рядок розглядаєте український чи загальний світовий? Ні, це worldwide. Основной рынок, конечно, это европейские страны, поскольку если даже акцентировать внимание на Ведьмаке, то у нас получается, чем основной стать. Ну, основная аудитория, в основном у нас будет страны СНГ. Ну, наша мифология, скажем так, еще не сильно развита. Мы надеемся, конечно, немножко на Ведьмака, что люди больше привыкли к этому. Да, изначально проект нужно запускать пока мест на Европу, страна СНГ. За океан уже как-нибудь. Це Слов'янська. Якщо можна. З країни ХСД не дуже звикли платити, так? Тобто вони звикли збамувати. А країна Європа глибоко по цибанам тут Україна, на жаль. І ну, чи не варто змінити назву? Ну, мене вона пре, але. Типу так, щоб назва зачіпала якось споживачам. Перший момент – це є тимчасова назва проєкту. Другий момент в тому, що ми робимо досить сильний упор в проєкті на те, що це є унікальний сетінг, унікальний світ, який ще не відображався на слов'янської культури, української міфології. З тим повинен брати. Тоді там якісь там слади знаємо. 10 секунд. А можна питання по монетизації? Тобто це суто продаж гри чи продаж під час? Продаж на стімі і відповідно фізичними копіями так само. Час вийшов. Добре, дякую. Тоді